7 в Україні на Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Трьох українських військових поранено на сході країни минулої доби. Напередодні ввечері бойовики здійснили 6 обстрілів, 2 на Луганському напрямку, ще 4 на Донецькому. Противник бив із гранатометів і стрілецької зброї, знову під вогнем житлові квартали. Репортаж із околиць Донецька. Далі. Не кінчається. День і ніч у нас тут стріба. Скучно не буває. Прифронтова Мар'їнка. У дідуся Анатолія і бабусі Валентини гостює онука. На початку війни дівчинка з мамою поїхала у Польщу. Позавчора вперше повернулися у Мар'їнку та ледь не загинули. Квартира розбита на Ворошилове, а тепер і нам сюди досталось. Метрів за 10 від будинку пенсіонерів вибухнула ворожа міна. Осколки посікли стіни і побили вікна. Дивом нікого не зачепили. Вон окно на обхід. Смотрите, це хорошо в цій кімнаті, хто не спав. Вон, повністю. Тамілі 4 роки. Кажуть, дівчинка вже розуміє, що може статися, коли навколо стріляють. Зачем стріляють від війни, коли стріляють? Я її не знала нічого. Вона підходить до мене і говорить: бабушка, а ти знаєш, що таке війна? Я мовчу. Вона говорить: це коли вбивають людей. У мене взагалі мороз по кожі пішов. У зв'язку з небезпекою дочку Таїсію і онуку Тамілу Анатолій Іванович вирішує евакуювати з Мар'їнки негайно. Вона ризикнула всім, приїхала поздравити отця 65-літтям. Должны були виїжджати в п'ятницю, а будемо вивозити сьогодні. Вдень у Мар'їнці ходять люди, гуляють діти. Водночас на сусідній вулиці йде бій. Наші солдати на позиціях розповідають, обстріли посилилися. Окупанти вже не соромлячись застосовують міномети. Дістається і мирному населенню. Мінометних таких обстрілів не було вже близько 2 років. Бойові дії у Мар'їнці напередодні тривали весь день. Ворог зазнав втрат. В них є мінімум 1-200. Це достовірний факт. З прифронтової Мар'їнки Катерина Сривкова, Ігор Левинок, Вадим Ревун, Антон Чиженко. Новини телеканал Інтер. На адмінмежі з Кримом прикордонники виявили зброю у водія. Чоловік прямував з півострова на материкову частину України. Під час огляду його автівки у підлокітнику у держслужбі держслужбовці знайшли травматичний пістолет та набої до нього. Порушника передали правоохоронцям. Пожежа в Одеському парку імені Горького. Згоріло кафе ВДВ. Клуби диму було видно за кілометр. Через 40 хвилин вогнеборцям вдалося локалізувати полум'я. Ніхто не постраждав. Як розповіли рятувальники, приміщення було збудоване з легкозаймистих матеріалів, тому вогонь дуже швидко поширився. За попередніми даними, пожежа охопила 300 квадратних метрів території. Всеукраїнське турне львівського сміття триває. Цього разу його виявили на полігоні під Козелцем на Чернігівщині. Місцеві жителі розказали, фури з непотребами і підробленими накладними їдуть цілими колонами. Даніїл Снісар продовжить. Під цілодобовий гуркіт двигунів вантажівок Володимир з дружиною пораються на городі. За парканом – автобаза, де протягом кількох років далекобійники зупиняються на відпочинок. Місцеві кажуть, особливо це місце полюбилося іноземним водіям, яким бракує жіночої уваги. А минулого тижня кілька зерновозів зі львівськими та закарпатськими номерами припаркувалися під самісінькою огорожею подвір'я Володимира. Із автівок потягло нестерпним смородом, розповідає пенсіонер. Виявилося, у кузовах замість зерна – тонни сміття. Стоять зерновози накриті брезентами, закарпатські номера. Я підійшов, хлопці, що вивозите? Та нічого, нічого, ми на парковку. І коли я розкопав, одна машина поїхала, вигрузилася. Там було явно видно, там було сміття і стояв запах. Жителі відразу забили на сполох, викликали поліцію. Поліція постояла навпроти фур зерновозів. Так, я думаю, це зерновози, тому що кузова такі возять зерно. Там навпроти мусоровозів постояли поліція. Вони не прийшли, вони нічого не перевіряли водіїв. За словами місцевих активістів, львівське сміття скидають на цьому невеликому полігоні за кілька кілометрів від селища. Розповідають, за півроку звалище розрослося чи не вдвічі. Тутешній охоронець про львівське сміття ні сном, ні духом. Із Українки до нас його воно що офіціально. Ні, ну я откуда я там знаю? Чоловік дав відповідь. Заключене у нас договор з таким-то, щоб нам везли з Львова, я, приміру, цього я не чув. За документами із Українки, а за фактом зі Львова. У цьому пересвідчилися і ми, взявши з купи сміття перший ліпший папірець. Адреса: місто Львів, вулиця Наукова, 104/72. Ще докладна нова пошта. Отримувач – місто Львів. Шукайте, лазьте, а що ви знімаєте? На яку підставі знімаєте? К
Керівник сміттєзвалища приїхав, щойно дізнався про візит нашої знімальної групи. Те, що сміття дійсно прибуло зі Львова, він заперечує. Тут із Києва чеки, може з Лос-Анджелеса хтось полетів, ще якісь. Ну, може, да, якщо масово лежать чеки з Львова, на секундочку, це не випадок. Пояснити, чому під виглядом київського гора львівського непотребу підприємець не зміг, бо у нього вихідний. Хочете інтерв'ю? Давайте завтра робочий день. Сьогодні на полігон має навідатися спецкомісія, аби з'ясувати, чи дійсно сміття привезли зі Львова. А козельчани готують заяву до прокуратури. Нікому нічого не треба, тому що все корумповано. Оце страшно становиться. І жити тут, і народжувати дітей. В нашому районі, по-моєму, люди забули про свої посади, про свої обов'язки. І те, що вони обіцяли і обіцяють людям, людей реально витравлюють. Якщо ж чиновники не наведуть лад, місцеві жителі обіцяють влаштувати масовий страйк. Даніл Снісер, Максим Чеблін, новини, телеканал «Інтер». Парламент Вірменії не зміг обрати нового прем'єр-міністра. Єдиним кандидатом на цю посаду був лідер протестного руху та голова партії ЕЛК Нікол Пашинян. Опозиціонеру не вистачило 8 голосів. Владна республіканська партія, хоча й не висувала свого кандидата, обрання Пашиняна заблокувала. Через тиждень парламент знову обиратиме голову уряду. Якщо з другої спроби зробити цього не вдасться, президент Вірменії муситиме розпустити парламент і призначити дострокові вибори. Нагадаю, попередній прем'єр Вірменії, екс-президент Серж Саргсян, пішов у відставку під тиском протестів. Не пробув. Бувши на посаді й тижня. У бразильському Сан-Паулу через пожежу обвалилася багатоповерхівка. Під уламками вона поховала одну людину, трьох вважають зниклими безвісти. У висотці незаконно мешкали близько 150 людей. Але скільки їх було всередині на момент пожежі, невідомо. Втім, рятувальники кажуть, більшість пожильців встигли евакуювати. Будівля аварійна, близько 7 років простояла занедбана. Це колишній офісний центр. Причини займання наразі з'ясовують. Розлючений лев напав на власника сафарі-парку у Південно-Африканській республіці. Хижака довелося застрелити, а чоловік потрапив до лікарні із рваною раною на шиї. За словами очевидців, 67-річний Майк Холдж увійшов до вольєра разом з іншим співробітником. Аж раптом тварина, яка раніше відкрито не виявляла агресії, атакувала чоловіка. Що її спровокувало, наразі невідомо. Сьогодні в Україні буде рекордна спека. Майже по всій державі температура сягне 30 градусів. Тоді, як, приміром, в Іспанії, африканських, Марокко, Алжирії, Тунісі термометри показуватимуть лише до плюс 16, підкреслюють метеорологи. Проте в західних регіонах України сьогодні можливі дощі і грози. Синоптики повідомили, вони будуть короткочасними і типово літніми. По-справжньому літньою погодою скористалися шанувальники вейкбордингу. Вони відкрили сезон у Києві та влаштували костюмований фестиваль. Хвилі Дніпра на дошках підкорювали герої коміксів, фільмів та мультиків. Як усе було та чий костюм виявився найкращим, розкаже Юлія Касян. Свої уміння впевнено триматися на вейкборді, долати трампліни та виконувати екстремальні трюки. Окрім супергероїв, демонстрували покемони та навіть персонажі фільмів жахів. Стати учасником фестивалю міг кожен охочий. Головна умова – карнавальний костюм. Ребята приїжджають з Германії, з Білорусі. Ребята приїжджають спеціально на це мероприятие, щоб просто побути в дружній компанії зі всіми. У нас більше тематика Марвел була, це супергерої, тому супермени присутствували, бетмени присутствували. Для вейкбордистки Віри розпочався третій катальний сезон. Дівчина зізнається, триматися на воді у такій екіпіровці складніше. Однак незвичне вбрання створює необхідний настрій. Пікачу! Ну, сезон треба відкривати весело, красиво. От ми всі в костюмах різних. Ні, ну важко вибиратися з води, він такий набирається води, важкий стає. А загалом тільки фану додає. Екстремали змагалися в кількох номінаціях. Нагорода за кращий костюм дісталася вейкбордисту Сергію. Хлопець каже, на перемогу не сподівався. Та й під час виступу загубив головний атрибут свого образу – шерифський значок. Я в ролі техаського рейнджера, можливо, трошки Чака Норріса, можливо, трошки ковбоя, щось типу такого. Я сьогодні цілий день поправляю шляпу, тому що без шолому не можна, довелося її прив'язати. Ну, воно того варте, тому що це гарно. Окрім кращого костюма, судді відзначили ще й найфеєричніше падіння та найсмішніший трюк. Юлія Касян, Сергій Єрьоменко, новини, телеканал «Інтер». Ну і на цю годину все. Свіжа порція новин буде о 8:00, тоді побачимося. До зустрічі.